Вже який день поспіль фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій, заручившись підтримкою і допомогою лісівників та поліцейських, проводять рейди у лісах та зонах відпочинку. Так працівники Бердичівського міськрайвідділу Державної служби з надзвичайних ситуацій організували рейд на території державного підприємства Бердичівське лісове господарство. Провели роз'яснювальну роботу стосовно заборони розпалювання багать в природних екосистемах. Людям, котрі безпечно відпочивали на природі, працівники поліції та ліс... Лісової охорони винесли усні попередження щодо заборони перебування в лісових масивах, після чого ті покидали місця відпочинку. Рятувальники разом із іншими представниками служб і надалі патрулюватимуть лісопарковими зонами, роз'яснюючи правила поведінки під час карантину. Відпочиваючих просять задля їх здоров'я не збиратись компаніями, а краще зовсім залишитись вдома. Також вогнеборці, вкотре нагадують про заборону розпалювання багать у лісах та лісопаркових зонах.